Пане Дмитре, напередодні на День Незалежності було привітання від підрозділів військово-морських сил російським окупантам на Кінбурнській косі. Розкажіть, будь ласка, про цю операцію, що доречно озвучувати, звичайно, в етері, і, можливо, певні подробиці вже станом на сьогодні про успіх, можливо, про знищення техніки і живої сили противника. Прошу. Ну, безвідносно конкретних кейсів, ми можемо лише зазначити, що, на жаль, ця територія перебуває і надалі під окупацією росіян. І так є розуміння з їхнього боку щодо важливості цієї локації, так само, як і з нашого боку. І, звісно, ця боротьба, вона є перманентною, вона триває постійно, і ворог використовує косу для того, щоб наносити вогневе ураження по південній частині Миколаївської області та Херсонщині, але окрім того, це надає їм можливість контролювати Дніпробукський лиман. Це вихід в море для Херсонського порту та Миколаївського. Тому, відповідно, вони там намагаються триматися максимально. І, звісно, враховуючи невелику кількість, в принципі, там населених пунктів, це все ж таки заповідна зона. І враховуючи те, що ці населені пункти, вони доволі маленькі, я думаю, що багато з ваших глядачів мають уяву про Кінбурн і відвідували його хоч раз в своєму житті. Це доволі невелика територія. І так, там не так багато локацій, де, в принципі, можна організувати якийсь склад, організувати щось подібне до того, що там було уражено. Тому, звісно, такі цілі вишукуються і знищуються. Там протидія триває постійно. Ви пам'ятаєте, може, був кейс, коли прибила до берегу так само в Дніпробукському лимані заарештоване ще до початку повномасштабного вторгнення російське судно, яке вони так само, його, до речі, змило під час, як наслідок знищення Каховської ГЕС росіянами, його змило в Дніпробукський лиман, просто за течією. І вони навіть його використовували як майданчик для того, щоб там розмістити особовий склад операторів дронів, і так само з нього вони оперували, наприклад, в цій акваторії. Тому так, там доволі активна зона бойових дій, доволі небезпечна, і окрім того, що фактично не є можливим цивільним виходити користуватися цією водоймою, окрім того, там ще й треба проводити ретельне розмінування, тому що це та акваторія, в яку в першу чергу потрапило все, що змило великою водою під час знищення Каховської ГЕС. Тому ця локація доволі складна, і там, в принципі, постійно тривають подібні дії. Ну, пане Дмитре, ось ви згадали, що доводилося бувати. Я був свого часу на Кінбурнській косі до повномасштабного вторгнення, і я б хотів би, щоб ви пояснили глядачам, а наскільки складною для росіян там є логістика, щоб, ну, взагалі просто дістатися на Кінбурнську косу, там просто це треба витратити значно часу, а ось уявити, що це туди і техніку перекидати якусь, і додатковий боєкомплект, і провізію, і так далі, і так далі. Як відбувається забезпечення у противника? Так воно доволі теж непросте, тому що ви, мабуть, пам'ятаєте, що туди не ходив громадський транспорт, туди фактично можна було дістатися лише повнопровідними машинами, і ті іноді сідали, так. Бачив, як ще до початку взагалі бойових дій можна було посадити там на дно навіть ЗІЛ або ще якусь вантажівку із повним приводом, так, там треба вміти їздити, насправді. Але, ну, вони використовують подібну техніку, це і БТРи, це і сюдоходи, і звісно, що це не так просто. Там же і сховатися не так багато локацій. Враховуючи те, що фактично там нанесено так само непоправного знищення екосистемі, і там випалено багато чого через бойові дії. Тому вони, в принципі, і намагаються десь сховатися якихось будинках, які ще залишилися від цивільних. Ну, про Кінбурнську косу і про операції наших військ і підрозділів військово-морських сил України ми, безумовно, ще почуємо. Так, пане Дмитре, я б хотіла згадати, зокрема, що у військово-морських силах Збройних сил України вважають, що знищення російського порома «Конрад Рейдер» у порту Кавказ Краснодарського краю РФ означає, що одна із двох платформ для завантаження вагонів паралізована. Хочемо почути від вас детальніше. Врешті, які деталі цієї операції, чим могло відбутися ураження, безумовно, озвучуємо те, що можна озвучити в прямому ефірі. То слід розуміти основні моменти. Те, що ця логістика для росіян, для забезпечення угрупування,
окупантів є основною. І другий момент – те, що ця логістика є військовою. Тому що у нас є підтверджена інформація, що окрім безпосередньо палива, він перевозив ще й озброєння типаром. Ну і це цілком логічно, тому що залізниця фактично не працює через так званий Кримський міст. Тому вони відповідно використовують залізничні пароми для цього. А залізниця – це є основним логістичним інструментом російської армії в принципі. Тому, відповідно, ця логістика для них була основною. Це більше, ніж три четверті військової логістики для забезпечення як і Криму, кримського гарнізону, так і інших угрупувань, окупантів, які працюють безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тому, звісно, для них зараз це буде великою проблемою. Ви бачите, той паром, він вже був відновлений, який отримав пошкодження. І фактично у них залишається два залізничних пароми, які обидва зараз не працюють. Один в ремонті після ушкодження, другий – це Славянин, який взагалі перебуває в очікуванні ремонту в Азовському морі. І так, окрім того, що паром цей фактично знищено, він ще й заблокував собою половину цих потужностей щодо завантаження вагонів в принципі. Тому для росіян, для російської військової логістики це доволі серйозна втрата. Вони прикидатимуть, ну, фактично, ті потоки, які і навантаження були на паром на міст Керченський? У них, насправді, вибір дуже невеликий. Це може бути військово-морська логістика, наприклад, великі десантні кораблі. Угу. Але ви бачите, вже тиждень сьогодні жодного корабля нема в морі. Тому цей варіант ми відкидаємо одразу. Вони так не наважаться виходити, ймовірніше за все, ну це я так вважаю, в море і забезпечувати цю роботу тими потужностями, які в принципі для цього були створені. Тому що так не можна там перекидати вагони залізничні великими десантними кораблями. Але військову техніку адміністративним шляхом просто з причалу завантажувати без проблем. Але проблема у них одна – це важливо ураження. Міст. Міст вони не навантажують саме залізничну частину після тих пошкоджень, які отримав цей так званий Кримський міст після вдалого ураження військово-морськими силами разом з Службою безпеки України. Пане Дмитре, а чи посилюють охорону росіяни Керченського мосту зараз? Ну, насправді я не знаю, що там ще можна посилити, тому що там працює фактично все, що вони можуть зараз показати. Це і гідротехнічні споруди, які вони там розбудовують навколо, щоб звузити. Це авіація, це ППО у великій кількості, це підрозділи Росгвардії, які здійснюють контроль щодо перетину мостом. Тому, направду, захистити його більше вони, мабуть, вже не зможуть. Навіть незважаючи на втрати, періодичні втрати систем ППО, вони все одно цей проміжок вони закривають відновлю. Тому так, вони можуть його використовувати для автомобільного транспорту. Можна перекидати те саме озброєння і пальне машинами, автотранспортом. Але це буде дуже довго, дорого і складно. Ну і третій варіант – це суходолом через окуповані території, але там залізниця не працює ще. Угу. Тому, ще раз, вибір невеликий. Представник головного управління розвідки пан Юсов днями в одному з етерів сказав, що Україна має розроблений план деокупації Криму та знищення Керченського мосту. Ось про міст ми поговорили, але про Крим хотілося б згадати. Що зараз з Севастополем, з Севастопольськими бухтами і присутністю кораблів там? Наскільки зараз ворог все-таки, ну чи має бодай щось такого спроможного і потужного? Чи все в Новоросійську, що могли вивезти і встигли це зробити? В Криму залишаються ті одиниці, які або не боєготові, або не є бойовими одиницями. Це, наприклад, той самий флот забезпечення, різноманітні буксири, там, що завгодно, мінітральники, які не є бойовими одиницями, як такими, але виконують бойові завдання. Так? Ну, у них є озброєння, звісно, і екіпажі – це військові моряки, проте вони не ведуть активних бойових дій. Або ті кораблі, які там фактично не представляють якоїсь високої цінності у порівнянні з тим, що вони виявили, що брати. Тому так, у них так само ситуація в цьому сенсі доволі складна, тому що базування Новоросійськ – це далеко не ідеальна військово-морська база.
І не ідеальна вона не тільки тому, що вони не вкладалися в інфраструктуру ці 33 роки, так як в Кримську, а тому, що вона географічно так розташована, що сезонність дуже сильно впливає на її спроможності щодо використання. І ми в це, в принципі, побачимо фактично вже там всередині осені, наскільки ускладниться для росіян навігація. Тому за Крим вони будуть чіплятися за цю базу до останнього. Тому що, але в той самий момент вони не можуть фактично навколо Криму перебувати своїм корабельним угрупуванням. Тому і в цьому контексті так само для росіян ситуація доволі складна. І так частково ми бачимо, що родини моряків деякі вже виїхали в Новоросійськ, тому що фактично їхні чоловіки там знаходяться. Настрої відповідні. З кожним таким кейсом, пов'язаним з логістикою кримською, одразу ускладнюється соціально-політична ситуація, тому що виникає дефіцит пального, виникають інші проблеми соціального характеру. І все це відбувається на загальних настроях, звісно. Пане Дмитре, згадали ми про Новоросійськ. З'являлася інформація, зокрема, від телеграм-каналу «Кримський вєтер». Вони зазначали, що і опублікували супутникові знімки, які підтверджують знаходження усіх підводних човнів Чорноморського флоту РФ саме у військовій гавані Новоросійська. Ваш коментар з цього приводу, чи захищені повноцінно там вони? Ну, при всій повазі до цього телеграм-каналу, сам його читаю, не всі підводні човни там знаходяться. Супутникові знімки не завжди можуть дати повну картину, тому що все ж таки роздільна здатність там не настільки висока. І варшавянка 636-го Ростов-на-Дону, вона залишається в Криму. Ймовірніше за все, транспортувати її кудись найближчим часом вони не зможуть. Почули. Пане Дмитре, дякуємо за наш сьогоднішній етер, за наше сьогоднішнє спілкування. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був на зв'язку. Спасибі і до зустрічі. Дякую. До зустрічі.